Дочечка. Так що давайте його поздравимо з рождением дочери, тим більше це первенець. Але це як день народження. Так, да, це первенець. Так що пожелаю самого головного сімейного благополуччя, щастя і много-много любви. Ну, щоб дівчинка росла здоровенькою на і на радість. І Максима Скородюка теж вітаємо. А Максима теж? А чому ти помсив? Максима Скородюка, смотрите, какой сегодня двойное. Двойное. А у тебя дочечка? Як мінімум два гола треба забити. Футболіст. Так що жених, невеста. Fest of ugly.